я не говорю Дмитра Валентайович Козак. Звертаюся я до руського народу, до руських козаків. Так як брат до брата, я знаю, звертаюся, щоб вони підбратили у війну, яка насувається на наш, на український народ. Щоб вони все робили благорозуміння, щоб вони думали перед тим, що зробити, що вони будуть, що вони роблять. І також я хотів звернутися до мамів, до тих мамів, чиї діти зараз знаходяться у нас в Україні, до тих мамів, чиї воїни хочуть напасти на нашу Україну, які хочуть вибивати брата свого. Я би просив, щоб мами вони напоминали про те, що ми їхні браття. Відкликали їх, бо війна це не є. Вони не подумали про те, що вони їхні держави. Як вони почали висувати наших братів, так само підеться їх послідати. А це раз ми кажемо про війну, про мобілізацію, тільки не про те, що швидше нову редакцію закон про мову. Російці їх не треба, вони ніколи. І здражити з мови. Звісно, все про що загалом, я не хочу. Український народ. Тому що якщо я юрист не скажу, то буде про цю розумію. Про мобілізацію, про об'єднання, про ринок їм разом. А їм все одно, там, хто разом, у них в очах, що українізація, що приїдуть, ставлять всі на українські мови. І це головне. Я сам підтримав. Це не добро, а потім вже... Це був пан Гаврилюк. Дякую.